14:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 31-річний чоловік з Львівської області загинув у аварії, яка стала сьогодні у селищі міського типу Війтівці Волочиського району. Про це повідомила начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, ще три жінки перебувають у реанімаційному відділенні Волочиської лікарні. За попередніми даними, які вдалося встановити слідчим, 58-річний львів'янин, керуючи автобусом міжнародного сполучення на Херсон, допустив зіткнення з автомобілем з гачем Ізеко з причепом, який рухався у попутному напрямку. Автобус спочатку вдарився у задню частину причепа, в результаті чого з'їхав у кювет і там уже зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії загинув 31-річний житель Львівської області, який був пасажиром автобуса. Ще три жінки 55-го, 56-го та 57-го років народження отримали тілесні ушкодження і перебувають в реанімації Волочиської лікарні. Загалом в автобусі їхало 26 пасажирів. За словами Інни Глеги, водія автобуса затримано, на місці події працюють слідчі. За даним фактом, слідче управління головного управління Нацполіції Хмельницької області відкрило кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі водія автобуса затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Він перебуває під вартою, а на місці події продовжують працювати слідчі. Чотири особи втопилися за вихідні у водоймах Хмельниччини. Всі вони – подоляни. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Від початку купального сезону рятувальні бригади ДСНС в області виїжджали 6 разів на виклики до водойм. Продовж минулих вихідних на території області загибло 4 громадян на водних об'єктах. Три з яких залучалися рятувальники головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Це в місті Полоне, річка Хомора, Ярмолинецький район, село Проскурівка, місцевий став, та Летичівський район, село Ставице, теж місцевий став. Там залучалися підрозділи для дістання загиблих громадян з річки за допомогою спеціального обладнання. Крім того, також на території області за цей період перший випадок рятування був на річці Дністер поблизу села Цвітниці Кам'янець-Подільського району. Там двоє громадян, будучи на лодці, перевернулися. Рятувальники 4-го водогонно-рятувального відділення надали допомогу, тобто врятували цих двох людей та доправили їх на берег цілими неушкодженими. Ще один випадок рятування був у місті Красилів, на одному з місцевих станків. Найшло повідомлення, що то не людина. Підрозділи ДСНС прибули за допомогою надувного човна, врятували людину, яка перебувала на середній стіка орієнтовно на відстані 500 метрів від берега. І знову ж таки річка Дністер, під час відпочинку на одному матраці, чоловік перекинувся. Водолазно-рятувальне відділення номер 4 врятувало цього чоловіка та доправило цілим та неушкодженим на берег. Надзвичайники закликають купатись у спеціально визначених місцях, не вживати алкоголь та не відпускати дітей самих у воду, розповідає Віталій Гриченюк. Також рятувальники області звертаються до усіх громадян, хто полюбляє відпочивати поблизу водойм, насамперед дотримуватися основних правил безпеки під час відпочинку на воді. Тобто потрібно відпочивати в спеціально облаштованих пляжах. Категорично заборонено перебувати у воді в стані алкогольного сп'яніння. Заборонено відпускати самих дітей у воду, тобто їм можна лише у супроводі з дорослими. Заборонено довго перебувати у воді, тобто це не більше 20 хвилин, і цей час повинен поступово збільшуватися до тих 20 хвилин. Також, що саме більше хочу звернути увагу, це обов'язкове купання лише у визначених місцях, там, де чергують рятувальники і є всі засоби для порятунку людей. Сьогодні до 17-ї години не буде електропостачання на двох вулицях мікрорайону Гречани обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Залізнична та провулку Польовий через проведення ремонтних робіт.
Завтра у Хмельницькому буде призупинено водопостачання. Йдеться про вулиці Львівське шосе і Тернопільська. Води не буде з 10 до 16 години, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде тимчасово призупинено у зв'язку з виконанням планових робіт. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють в обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. П'ятий міжнародний фестиваль «Імпреза» відбувся у селі Самчики Староконстантинівського району. У ньому взяли участь 35 учасників. Про це розповіла заступник директора Державного історико-культурного заповідника Самчики Інна Коломієць. Як відбувався міжнародний фестиваль, бачив Михайло Жила. Олександр Грищук приготував куліш та юшку. Чоловік працює електромонтером на місцевій ГЕС. Каже, у такий спосіб підтримує фестиваль. Каші наварили ми 40 літрів, юшки наварили 100 літрів. Пішло крупи 8 кілограм, почеревини 6 кілограм, цибульки старої, бутилочка олії, ну і водичка, сіль, перець по вкусу. Для рибки пішло 7 кілограм карпа хорошого, ну картошечка, сіль, перець по вкусу. Сьогодні до свята, Зелена неділя, Тріця, якщо кажуть, відбувається ніби свято, концерт, імпреза по-самчаківськи. Це вже війшло як в традицію. У нас такий невеличкий юбілей, 5 років. Ось буде концерт, звісно, для жителів села та для гостей. На фестивалі усі охочі могли ознайомитись із самчаківським розписом. Представляю сьогодні свої тарілки декоративні з гербом Самчик і обрамлені самчиківським розписом. І картини, там теж на картинах в мене є там, як дерево життя. Основний такий, якби, елементи такі самчиківського розпису – це є вазон. От, там в картинах він і представлений. Відвідувачі та гості могли придбати тарілки чи картини самчуківським розписом. За кухонну доску просили від 150 до 300 гривень. Відбувається фестиваль. Раніше був всеукраїнський, тепер це фестиваль міжнародного рівня. Імпреза по-самчуківськи у Зелену неділю. Власне, це захід такий започаткований з одного боку з метою привернення уваги і цікавості до саме ось таких історичних населених пунктів, зокрема нашої Хмельниччини. З іншого боку, для популяризації літераторів, письменників, авторів, які творять. Отакий симбіоз. Павло Хорошенюк приїздить на фестиваль щороку. Самчуківська імпреза завжди приваблює не тільки мене одного, а приваблює моє сімейство. Я приїхав сьогодні з дочкою, внуком, дружиною. Самчики відроджуються своєю красотою. Палац цей, який сьогодні. І він приваблює. Я думаю, що він має приваблювати не тільки мене, та ще людей, а великий загал людей, які будуть туристично приїжджати сюди і любуватися цим парком, цим закладом. Анна Багряна на фестиваль приїхала з Болгарії, де мешкає 4 роки. В Самчики я тут вперше, я досі не була на фестивалі, взагалі в Самчиках не була. І коли вони мені розповіли, як проходив фестиваль попередні роки, звичайно, я заінтригувалась, мені стало цікаво і одразу погодилася поїхати. І те, що я побачила, мене, звичайно, захопило. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!